Він нічого не знав, куди йому. А вийти з квартири вже ми не могли, тому що дуже задимлено вже було. І нас вивели з правнучком і з внучкою, от нас вивели. І ми дуже-дуже вдячні вам. 28 вересня, близько 8 години ранку, поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Пілоцькій, 53. До місця виклику відразу було направлено чергові відділення 2-ї пожежно-рятувальної частини та 1-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить мусоропровід, сильне задимлення 9-етажного житлового будинку. Під час гасіння пожежі було врятовано 6 людей з 9-го поверху та не допущено розвитку пожежі на інші частини будівлі.